Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і поговоримо сьогодні про гаджет від iFi. Це їх Zen DAC. Ну, він давно вже на ринку, тому це третя ревізія. Тобто, доволі популярна штука, обновляли його, як бачите, вже два рази. В останньому от він вже має тут і підтримку надвисоких роздільних здатностей, DSD, MQA. Невідомо, де брати контент в такій якості, як він підтримує. Також тут в нас все покращене, там чіпсет від Бурбраун вони використовують. Як завжди, не говорять який, але, ну, думаю, що це не так важливо. Підсилювач видає до 300 мВт на 32 Ом з балансного виходу і 210 зі звичайного, плюс всі фірмові технології iFi на кшталт там XBus Plus, адаптації до імпедансу навушників і блоку живлення і всього такого іншого тут вони пропонують нам. А з цінової категорії він орієнтований, я б сказав, що це початок середнього сегменту, тобто коштує він $230 його рекомендована ціна, ну, в нас через податки він буде трохи подорожче. Але в цілому відносно доступний сегмент. Тож давайте на все це подивимося. А анекдот дня сьогодні такий. Щоб голова завжди була свіжою, тримайте її в холодильнику. Ось так виглядає коробка. Доволі проста. Хай-рес стікер не забули. Тут в нас головні фішки зазначені. І на задній панельці теж ці самі фішки перечислені текстом, специфікацією, тобто є що почитати, але зазвичай найцікавіше у нас всередині. Його, до речі, не так багато. Коротенька інструкція, гарантійники і всілякі такі штуки, сам пристрій, ось такий симпатичний, і коробка з аксесуарами, як бачите, вона така не дуже наповнена. Тож, що ми тут маємо? А маємо ми адаптер на 6,3 мм, який десь завалився. Далі USB Type-C на USB Type-A кабель. А також непоганий RCA кабель, якщо ви вирішите використовувати це зовнішнім підсилювачем. Тож блоку живлення в комплекті немає. Якщо ви захочете додатково додати йому живлення, щоб покращити якість звуку, то це потрібно докупляти його окремо. В iFi є окремий блок живлення для таких застосувань аудіо, але він може працювати просто від USB. Тож, базово тут є все, що вам потрібно для того, щоб почати працювати з ним. Про смаки дійсно не сперечаються, тому скажу, що, як на мене, виглядає доволі класно. Взагалі, iFi доволі сміливо експериментують з формою від самого свого, як створення, тож їх перші пристрої вже виглядали доволі незвично. Але потім вони пішли далі і для різних лінійок розробили різні дизайни. І ось для лінійки Zen вони зробили ось цю форму. Вже доволі давно ми бачили такі пристрої, а тут для нової версії вони ще додатково погралися з кольорами і текстурами і зробили такий доволі прикольний вінтажний трохи вигляд. Тож в нас тут чорна поверхня, така темно-зелена, мабуть, з текстурою. І ось така стримана бронза, смужечка. Тобто, бачите, над дизайном попрацювали цікаво. Тому виглядає на столі він доволі стильно. Але якщо ви заморочуєтеся там дизайном і цілісністю, то, звісно, підбирати аксесуари настільні до нього там треба буде вже, враховуючи те, що це не якийсь там, знаєте, от універсальний пристрій, там чорненька там або сріблясто коробочка, на ній крутилочка і щось таке. Ні. Його доведеться якось вписувати в інтер'єр, ну або не заморочуватися цим. Зроблений він з алюмінію, доволі приємна є вага, гарна якість зборки, нічого не трохкотить, нічого не болтається, тож добре зроблено. Знизу у нас силиконові ніжки, і дякувати, що вони їх з заводу приклеїли. А всі елементи керування в нас розташовані позаду і попереду. Позаду в нас головне це USB Type-C вхід, і також через нього він може брати собі харчування, або ось вхід для окремого зовнішнього блоку живлення. Далі в нас лінійний вихід у вигляді двох RCA, а також лінійний вихід балансний у вигляді пентаконівського конектору теж стає стандартом в наш час. І тут можна перемикати
чи потрібен вам регулятор гучності. І спрацьовує він і на навушники, і на лінійний вихід. Тому тут треба бути уважним. Ну, якщо ви використовуєте його з якимось зовнішнім підсилювачем, то, звісно, вам регуляція гучності тут не потрібна. На передній панельці в нас два виходи на навушники. Це балансний і звичайний. Навіть підписали, що це балансний. Далі в нас регулятор гучності. Він аналоговий, але тут розбалансу каналів фактично немає. Приємно м'яко обертається, ну, взагалі гарно зроблений. Навколо нього є індикатор, який змінює колір в залежності від того, яка роздільна здатність сигналу. Далі вмикання-вимикання функції XBus і вмикання-вимикання PowerMatch. Тобто, фактично можна вважати, що це перемикач гейну. Він працює трохи складніше, але логіка проста. Натиснули, горить світлодіод. Здається, це підвищена потужність для повнорозмірних навушників. Вимкнули, то це більш для АЄМ-ок. Тому в цілому, як на мене, пристрій вийшов дуже цікавий. Скажімо так, в нього є власне обличчя. Якщо вас цікавлять цифри енергоспоживання, то ось замір. Це з Meze Empyrean 2 в якості навантаження, десь на середній гучності і без активації функції PowerMatch. Тобто ось на такій позиції регулятора гучності. Треба, зрозуміло, нам поговорити і про звук. В цілому, iFi тут вірні собі. Вони зробили нормальну, натуральну подачу, але трошечки додали такої ваги і підрозгладженості. Але тут не настільки, щоб втрачати деталі. Просто, скажімо, їх трохи відвели на другий план. Я маю на увазі мікроконтраст, звісно. Зрозуміло, що адекватна деталізація тут повністю присутня. І просто, скажімо, це не різка подача і така комфортна, але не комфортна абсолютно, там як домашні капці. Скажімо так, трохи прикомфортнена. Тож, ось такий, ну, це не сетап, мабуть, бо я плеєр не під'єднував, хоча він може працювати як транспорт. Не те, щоб в цьому був якийсь сенс, але може. Ну і Meze Empyrean 2 тут просто для краси лежать теж під'єднані до цього пристрою. Звісно, перший Empyrean за кольоровою гамою, мабуть, краще б підійшли до цієї бронзи, але чорні теж виглядають доволі приємно з цим пристроєм. Тож, бас глибокий, добре контролюється, є трохи доданої ваги, але дійсно трохи. Це не заважає ударності, це не заважає цьому гуркотінню, але в той самий час він не намагається бути надшвидким. Він не намагається підкреслити ось ці дрібні нюанси, щоб звучати гіперреалістично, там, да, от як коли ми наводимо якусь лупу на нижні частоти. Навпаки, тут в нас все таке трохи, ну, знаєте, хочу сказати прим'якшене, але, ну, м'який звук, це зазвичай негативний епітет. Тобто ось є трошечки м'якості, але не настільки, щоб там вийшло щось безформене або таке. Тому в цілому дуже приємно звучить, дуже органічно, але не для тих, кому потрібне прям швидкісне лупашево. Ну і ось приклад. До речі, гарно передає текстури, це теж доволі приємно в цій ціновій категорії. Тож, це Doug MacLeod, Break the Chain, типовий аудіофільський трек, HD трек. Гарно записаний, дійсно якісний, ну, те, що, мабуть, і очікуєш від HD Tracks. І тут в нас акустичний бас нормально прописаний, не домінуючий, і от саме ось так, як треба, його цей пристрій і передає. Тобто не вип'ячує, не приховує, а от дуже натурально грає і добре контролює. Середні частоти доволі динамічні, гарно підкреслюються емоції, але в той самий час на мікроконтрасті фокус не робиться. Детальки присутні, але й вони не підкреслюються. Це робить його доволі некритичним до якості запису. Ну, звісно, все ж краще, матеріал буде звучати краще, але це дійсно гарна опція для тих, в кого багато матеріалу, там, який не можна, наприклад, знайти в гарній якості. Або для тих, хто просто віддає перевагу такій більш цілісній подачі, не, скажімо, фокусуванню на окремих інструментах, а от коли все подається монолітно, щільно і так далі.
Дуже приємно звучить з багатьма записами. Уявна сцена більш середнього і в глибину, і в ширину. Ширина більше, ніж глибина, але все доволі охайно оформлено. І ось ця трохи додана вага, вона дуже допомагає в багатьох випадках вокалу, як чоловічому, так і жіночому, робить їх більш інтимним. І це от зараз трек, який добре це демонструє. Один з моїх улюблених гуртів – це «Арена». Ну і вони якраз, їх жанр часто і називають AOR – «Arena Oriented Rock». Тобто просто, скажімо, умовно, така класна, пафосна рок-музика, тут і купа синтезаторів всіляких, клавішних. Вони пишуть чудові мелодії, непогані тексти. Мені дуже подобається їх вокаліст, його тембр голосу, і от саме цей пристрій дійсно добре підкреслює вокал, і це, як на мій погляд, приємно. Ну, якщо я фанатію з цього вокаліста, то, звісно ж, мені це до вподоби буде. Верхні частоти в них трошечки, так скажімо, прибрали їх енергійність, вони більш середнього за протяжністю, шаруватість дуже базова, але вони не різкі, вони доволі комфортні, не абсолютно комфортні. Якщо там запис яскравий і є певні сибілянти, то вони будуть відіграні, але вони не будуть занадто різкими. І це, до речі, часто дуже допомагає багатьом записам, тому що коли трохи прибирається енергія з верхніх частот, в багатьох записах, ну, вони перестають так відтягати на себе увагу, і просто за кількістю, за ось цією енергією, ти починаєш розбирати, ну, скажімо, більш цілісно сприймати верхні частоти. Тому в цілому, якщо от ви, ну, якщо ви не такий фанат верхніх частот, як я, то, мабуть, ви розумієте, про що я. Тому в багатьох випадках, насправді, ці верхні частоти дуже пасують до загальної подачі, створюючи, скажімо, комфортний звук, який можна довго слухати, або ж, якщо ви хочете не відволікатися на нього, там, якщо воно грало фоново, або навпаки, якщо ви на цьому сконцентруєтесь, то ви отримаєте доволі таку романтичну, класну, приємну аналогову подачу. Тому це от такий варіант, протилежність, скажімо, більш нейтральним та моніторним пристроєм. По навушникам, ну, в цілому, це не суперпотужний пристрій, але його достатньо для більшості навушників, з якими його будуть використовувати. Повнорозмірні, там, не тугі планари навіть, з ним будуть розкриватися доволі нормально, ну, звісно, якщо мова йде чисто про потужність, а не про технічність і все таке інше. Ну, і з внутрішньоканальними шуму немає. Ну, тільки от з дійсно чутливими там є фоновий шум, я його трохи відчував, але не забагато. Тому в цілому доволі адекватно збалансований пристрій і доволі універсальний. Якщо казати про порівняння, ну, єдине, що в цьому сегменті я чув із того, що було недавно, це Fio K7. І тут в них дійсно вибрати дуже просто, тому що вони йдуть в різні боки. Fio нейтральний, трошечки додали там динаміки, але він більш нейтральний, більш технічний, там більше сфокусовано на речах типу шаруватості верхніх частот. Тут у нас більш така цілісна, більш щільна подача, більш музична і, скажімо, більш комфортна. Тому, взагалі, якщо ви любите звук Hi-Fi, або просто, якщо ви любите таку от музикальну і трохи аналогово підфарбовану подачу, це дійсно класний пристрій з гарним дизайном, непоганим набором можливостей, ну і від адекватною ціною. Тож, дякую за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.